Подбав про дерево, врятував село. В Іспанії успішно започаткували ініціативу для збереження давнього оливкового гаю, а також, щоб посприяти місцевій торгівлі. Як працює маленьке економічне диво? Дивіться далі. Цьому оливковому саду приблизно 5000 років. Унікальне насадження росте в селі Олієта в Іспанії. Плантація досі плодоносить завдяки зусиллям активістів. Вони пропонують усім охочим стати спонсорами дерев. Лише 50 євро на рік забезпечить збереження одного зі 100 тисяч оливкових дерев у цьому регіоні на північному сході Іспанії. Спонсор може вибрати собі оливкове дерево з каталогу і дати йому ім'я. Стежити за змінами рослини можна на нашому сайті або в спеціальному телефонному додатку. Завдяки їхній підтримці дерево із занедбаного перетворюється на живе. Зараз в Олієте мешкає трохи більше як 3,5 сотні жителів. Ініціатива активістів відживила не лише давній оливковий сад, а й місцеву економіку. Тут почали заселятися нові мешканці. За 4 роки 2,5 тисячі спонсорів знайшли свої дерева, що створило додаткові робочі місця в селі. На таку роботу приїхав і Цезар. Якщо буде робота, я готовий залишитися тут назавжди. Хотів би придбати тут будинок. Завдяки новим працівникам та їхнім родинам вдалося зберегти місцеву школу. Зараз у ній лише 6 учнів. Для спонсора Естер, яка живе за 300 кілометрів від Мадрида, оливкові дерева – не головне. Суть не просто в дереві. Мої 50 євро, ще хтось дасть 50. І село потроху стає на ноги. Це чудово. Інакше воно просто б вимерло. Щороку в Олієта продають кілька сотень пляшок оливкової олії за ціною 12,5 євро за півлітра. Її можна купити й онлайн. Кожен спонсор отримує по 2 літри щороку на знак вдячності за турботу про давній оливковий гай. Ірина Іванова, новини телеканал Інтер.